І рухаємося далі. Під стінами мерії сьогодні мітингували представники трьох кооперативів. Вони вимагають не зносити їхні гаражі біля аеропорту, або запропонувати якусь альтернативу, або виділити під них іншу земельну ділянку, або надати грошову компенсацію. Чи вийшов хтось до мітингувальників? Спитаємо в Едуарда Рощука, заступника начальника кооперативу «Чайка». Едуарде, вітаю вас. Добрий день. Тож, який результат у вашого протесту? Я знаю, що ви, окрім того, що були на Думській, ви ще попрямували і до стін облпрокуратури. Хтось вийшов до вас? Да, вийшли, вийшов депутат Шеремет, який у нас був літом, він всі наші проблеми знає, до виборів він у нас тут був. Все ми йому показували, він все своїми очима бачив, робив обхід нашого кооперативу. Как бы в курсе, это его район, все, пообещал разобраться, ну, обещанки-цицянки. Никто ничего не разбирается, затягивает процесс. Для наших двух великих комбинаторов. Едуарде, що вам пообіцяли, алло, зокрема? Так, ми вас чуємо. Що вам пообіцяли у мерії? В мерии пообещали встретиться с нами, как бы будут, о чем говорить, я не знаю. Пока что опять будут обещать. Нам в мэрии обещали в том году включить свет, Геннадий Труханов обещал, дал слово, включили свет, но включили на 3 дня. Я пришел в Малиновскую администрацию, задаю вопрос, почему на 3 дня? Потому что вы себя плохо вели, ответ. Угу. Едуарде, вот що вам... ви вимагаєте? Ви хочете, і вам підійде варіант іншої ділянки земельної під гаражі? Тому що сьогодні міський голова на сесії доповів, що землю буде виділено. Ну, не уточнив, де саме, але все ж таки вже така мова йшла. Вам такий варіант підходить? Підходить нам такий варіант. Зараз я вам розкажу про землю, яку вони хочуть виділити. Вони опять хочуть на 6-му кілометрі выделить нам кусок земли, под который идет метр, если в землю брать, идет метр, коммуникации идут, ничего нельзя строить, даже навес не построишь, это первое. И второе, опять эта земля наших двух великих комбинаторов, Кауфмана и Грановского. Вот и все, никто туда не пойдет, лучше помирать, так помирать здесь. Едуарде, і ще одне останнє питання. Скажіть, якщо все ж таки буде компромісне рішення ухвалено і буде обрана земля, яка вам підходить, за чий кошт може бути перенесено самі гаражі? Тому що це ж теж, ну, досить немалі витрати. Ну, смотрите, как бы с людьми велась робота, люди, в принципі, устали від цього безпреділу, как бы уже... согласны, чтобы дали эту землю, чтобы мы ее оформили, приватизировали и перенесем все это сами. Зрозуміло. Ну що ж, дякую. Дякую вам, Едуарде, за включення, за роз'яснення. Едуард Ращук, заступник начальника кооперативу «Чайка», говорили про сьогоднішній протест під стінами на Думській, під стінами мерії. Там, власне, представники кооперативів, їх там 3. До речі, гаражів досить багато на цій ділянці. Хто часто їздить до аеропорту, знає. Там, ну, сотні, власне, цих споруд. Їх планують зносити заради того, щоб зробити рольову доріжку до нової злітно-посадкової смуги. Іншого варіанту поки що знайти не можуть, тому якось треба вирішувати питання з гаражами. І до ще одного інформприводу, до справ парламентських. Законопроєкт про посилання відповідальності за незаконне виселення із житла ухвалено у першому читанні. 330 голосів за. Всі депутатські фракції і групи підтримали законопроєкт, проти були тільки партія «Голос». Далі документ направляється на друге читання у правоохоронному комітеті. Про суть документу більше знає Артем Дмитрук, народний депутат України. На жаль, Артем через парламентські справи не зможе зараз доєднатися до нашого ефіру, але у наступній годині мої колеги ще раз поговорять з ним саме про цей законопроєкт. Його ухвалено
поки що у першому читанні, нагадаю. Цей час вам провела я, Ольга Гвоздецька. Зустрінемося о 16:20. Зараз же ефірну естафету приймає Світлана Пензова. Світлана, тобі